На могилах рідних тернополяни прибирають, прополюють траву та підфарбовують пам'ятники. Старі вінки замінюють новими. Тернополянка Марія Йосипівна теж напередодні Великодня впорядковує могилу. Тут поховані її батьки. Жінка розповідає, догляд за могилами рідних – обов'язок кожної людини. І того ж навчає своїх дітей та онуків. Треба, я кажу, підтримувати ту традицію і треба ж дітей повчати, щоб вони цією самою дорогою продовжували ті наші всі започатковані традиції нашими батьками і дідами. Робота кипить в комунальників. До свят необхідно прибрати на Миколаєвському кладовищі, у Підгородньому, а ще в Пронятині і Кутківцях. Тож начальник ритуальної служби закликає тернополян не лише прибрати на могилах родичів, а й там, де за могилою доглянути уже нікому. Прохання до людей, звичайно, прибирати, не забувати про своїх родичів. Якщо є можливість, кого бачать, що не прибирана сусідня могилка, можна щось трошки теж поприбирати, тому що ритуальна служба не справляється з таким великим об'ємом роботи.